До ефіру телеканалу «Репортер» приєднується моя колега Марія Москаленко. Отже, Марія, ви тиждень тому виїхали з Маріуполя. Я намагаюся стежити за подіями в вашому місті, навіть підписався на телеграм-канал міської ради, але, на жаль, останні дні ані офіційних новин, ані повідомлень від Вадима Бойченка, який регулярно виходив в ефір, немає. Які у вас дані останні? Ну, власне, я сьогодні зранку розмовляла з батьками. Я 4 дні їх не чула, і вони сьогодні зранку зателефонували. От вони дісталися до місця, де ловить зв'язок. Це якесь одне місце в центрі міста. От вони сказали, що дійсно там влади немає, в місті немає ніякої організації, там якоїсь допомоги, не тільки те, що люди або волонтери самі собі організовують, вони об'єднуються по під'їздах і якось намагаються створювати такі ком'юніті, підтримувати один одного в рамках дому. От те, що мені сказали батьки, це те, що в них досі немає ані світла, ані води, ані газу, ані опалення. І тому вони шукають генератори, підключають генератори, в кого вони є, а в кого немає. В тих районах вони сидять без світла. От вони готують їжу на вулиці. На кострі там ходять, рубають дрова. От кажуть, що через те, що немає влади, немає організації, процвітає мародерство. От скривають магазини, аптеки, але інколи це грає людям на руку, бо з'являється можливість отримати звідти продукти, їжу, ліки, тому що всі магазини закриті. От, і немає ніякої більше можливості якось отримати продукти. От. І сказали, що в центрі ще сказали, що дуже сильно стріляють, обстрілюються. Особливо околиці прям взагалі вчент розстрілюють, і це дуже чутно. В центрі трошки полегше, але все одно дома прилітають снаряди, скидають бомби, самольоти. От, ще дуже важко, і вони не можуть ані отримати гуманітарну допомогу, ані з міста їх також не випускають, бо зелені коридори обстрілюють і, відповідно, не дають нікому ані поїхати, ані отримати якусь гуманітарну допомогу. Марія, перший тиждень війни ви провели в Маріуполі, наскільки я розумію, і бачили, як місто руйнувалося, як воно з міста миру, з міста, яке прогресувало, і ми це чули і по різним новинам, і взагалі я знімальну групу наприкінці 21-го року відправляв у Маріуполь. Коли ви від'їжджали, який ви бачили Маріуполь? Так, я якраз приїхала в Маріуполь 23-го числа, за день до війни, щоб побути з батьками, і там дійсно було дуже круто, я його навіть там за півроку вже багато чого побудували, і парки, і, і набережну. От, а коли їхала, то, не було часу розглядати все місто, і не було навіть можливості дістатись туди. Одним з вирішальних таких моментів для мене на рахунок від'їзду, будь-якими шляхами, це став приліт снаряду під дім, під вікна прям. От, тобто це такий жилий комплекс Кірова, і там в центрі школа, як і в більшості районів, і от прям в цю школу, на гаражі біля цієї школи влетів снаряд, і це буквально 50 метрів від нашого вікна.
От, і нашому дому ще пощастило, тому що в наше вікно залетів осколочок, який я зберігла собі на пам'ять, і він просто розбив скло. От, і це було дуже гучно, ми всі перелякалися, коротше, потікали в коридор. От, але сусідні дома їм дуже не пощастило, вони там повністю, в них розбиті всі вікна, спалені автомобілі, коротше, жертви. Помер 16-річний хлопчик після цього інциденту. І, коротше, ну і коли я виїжджала, от навіть там двір, в якому я жила в центрі, він був вже якби розбомблений, розтрощений частково. А батьки не захотіли від'їжджати з вами? Чи не мали можливості такої? Вони, з одного боку, вони якби вирішили, ну, поки що залишитись, бо там все-таки, ну, купа пенсіонерів, купа там людей, які з дітьми, ну, не поїдуть, з маленькими дітьми, от, тому що, ну, коли ми вже виїжджали 3 числа, я з братом, от, то ми вже їхали через пости, там, російські пости, от, через російські блокпости ми їхали. І дорогу обстрілювали. І нас, ми 2 намагалися виїжджати, і перший раз нас не пустили, бо там були обстріли на шляху. От, а другий раз нас випустили, от, і ми поїхали. От, тому, ну, а чому мої батьки не захотіли їхати? Ну, в нас там ще родичі, які, наприклад, сидять в бомбосховищі, от. І їм просто страшно навіть з бомбосховища вийти, не кажучи вже про те, щоб кудись їхати. От. Ну, це, напевно, ну, кожна людина вибирає для себе. Особисто для мене було страшніше залишитись в ізоляції, от, повній ізоляції, без світла, без води, без газу, без можливості там дізнатися, що взагалі в світі відбувається. Ну, і тим паче, якби я, ну, я працюю, і мені треба, ну, гроші заробляти, щоб це якось відновлювати. От. А, ну, а у батьків вся там робота. Ну, а куди їм їхати, куди тікати? От. Ну, ви говорите, що вся там робота, тобто є розуміння того у людей дорослого покоління, що це закінчиться і все буде як раніше. Але ж відновлення тільки українських місто на займе чималий час. Це промовиш, це все швидко закінчиться. Ну, як вам сказати? Я ж кажу, тут кожна людина для себе вирішує. Розумію. І, ну, тут, ну, я намагалась їх вмовити, ну, їхати зі мною. От. Але вони відмовились з декількох причин. Тому що там залишились люди, яким страшно виїжджати. От. Ну, які просто, ну, там все, там з неба падають бомби, ну, куди? Ну, напевно, в мене теж не все в порядку з головою, що я поїхала, якби, ну, це теж ризик. Напевно, ну, адекватно, в принципі, коли падають бомби з неба або і ракети, от, в принципі, сидіти в підвалі і нікуди не висовувати. Ну, але ж це теж кришечка їде там в підвалі вже. От, ну, типу. Як? Марія, я знаходив інформацію, є різна інформація, не можу сказати, що вона перевірена. Так ось, за попередню інформацію, кількість цивільних жертв в Маріуполі більше 1000. Ця цифра може бути правдивою? Не знаю, мені важко відповісти. Я, ну, я не можу навіть приблизно відповісти. Тобто, наскільки та інформація, яку я останньо читала, це те, що зараз на це важко відповісти, бо немає зв'язку з Маріуполем. І там офіційної влади, наскільки я зрозуміла, не залишилось. Тобто, хто це рахує? Ну, військові, можливо. Мені дуже важко сказати, чесно. Ну, я ж кажу, ну, там ще в рамках там свого району, от, там я бачила, і те, я не знаю, там, скільки жертв. Ну, я не можу на це питання відповісти.
Як люди взагалі сприймають те, що відбувається? Я чому ставлю це питання? То багато років, ну так вже повелося, що ну Маріуполь вважали там російськомовним містом, найближчим до Донецьку, до Луганську, але все ж таки українським містом, яке і стає таким справжнім українським, але все ж таки зі своїми нюансами. Люди, ваші знайомі, ваше коло оточення, вони вже ну адекватно сприймають, хто взагалі напав на Україну, і що там вчорашні, позавчорашні друзі, вони зовсім, м'яко кажучи, не друзі. Я знов-таки не можу казати за все населення Маріуполя. Ну, звичайно, але, за всіх. Ну, я можу сказати якби за ситуацію в своїй сім'ї, те, що в нас є родичі, ну, да, дійсно, там, в Маріуполі багато в кого є родичі в Росії. Ну, це не те, що там ми там російськомовні, не російськомовні. Я теж, ну, там, я теж російськомовна насправді. От, але є родичі, і ми з ними просто перестаємо спілкуватися. От. Бо це дуже важко. Вони не сприймають інформацію. Вони неадекватні. Ну, ми вже настільки злі і настільки відчуваємо ну, себе якимось безпомічними в тому, щоб їм щось довести або щось ну, сказати. Ну, в них була включена шарманка ще, от, коли ми з ними спілкувалися, те, що бомблять тільки... військові об'єкти. Да, бомблять тільки військові об'єкти. Ну, але вибачте, коли мені під дім прилітає снаряд і розривається під ним, я не думаю, що я військовий об'єкт. Причому, наскільки я знаю, там хлопці дізнавались, що цей снаряд був, це ракета .U, яка застосовується для ураження живої сили противника. Ну, це зрозуміло. І це я, ну, це таке собі. Так, і емоцій стих вже не вистачає. Ви вірите, що найближчим часом, я навіть не знаю, що таке найближчий час, ви повернетесь до Маріуполя? Хотілося б, поставлю питання так. Ну, звісно, хотілося б. От. Але я не знаю. Тобто, коли це станеться, ніхто не знає, теж розумію. Марія, дякую за відверту розмову. Так. Зараз просто не стоїть питання навіть в тому, коли повернутися, чи коли це все закінчиться, а для мене особисто стоїть питання гуманітарного коридору в Маріуполі. Наразі мова. Це наразі найголовніша проблема, тому що туди не може з'їхати гуманітарка, там процвітає мародерство, там реально стає небезпечно. От, і повна блокада. От. Ну, це тому... гуманітарна катастрофа, називаємо так. Гуманітарна катастрофа, яка вже породжує там мародерство і всі інші. Породжує... Я називаю це, я підписуюсь під деякими висловами, що це ну, геноцид відверто українського народу, український народ мешкає в Маріуполі. На жаль, саме так. А будемо тримати зв'язок, Марія, якщо буде важлива інформація, вона, напевно, у вас буде. Будемо періодично виходити в ефір. Дякую вам.